На 15 діб за фото українського прапора в соцмережах. За активну проукраїнську позицію – ув'язнення від 13 до 19 років. Злочини російської окупації в Криму очима громадянських журналістів нині в Хмельницькому. 48 світлин, зроблених на металі, розмістили на майданчику перед торгівельним центром «Дитячий світ» у формі кримсько-татарського герба «Тамги». Організували фотовиставку правозахисники Центру прав людини «Зміна». 218 політичних в'язнів, тобто це цивільні громадяни, це не військовополонені, це саме цивільні, які були незаконно затримані, незаконно арештовані, проти них сфабрикували справи. 133 – це саме представники кримсько-татарського народу, тобто це більшість. І більшість цих політичних в'язнів, вони зараз перебувають на території Росії. Світлини зроблені звичайними кримчанами, котрі в окупації стали громадянськими журналістами. Деяких з них викрали і звинуватили в тероризмі. Сестра політв'язня Богдана Зізи розповідає, його засудили до 15 років позбавлення волі. За синьо-жовту фарбу, яку він вилив на двері окупаційної адміністрації міста Євпаторія в ніч з 15 на 16 травня 2022 року. Тобто в ув'язненні Богдан знаходиться вже майже 3 роки. На Росії все, що пов'язано з українськими поглядами українців, вважається тероризмом. У нас там є медсестра, яка просто писала на соціально значущі теми дописи в соцмережах. Її затримали, психологічно на неї тиснули, імітували розстріл, підкинули вибухівку у футлярі для окулярів і засудили на 7,5 років ув'язнення. Просто за те, що вона була громадською активісткою. Також сотні вироків ми документуємо, рішень суду за штрафи, доволі, на доволі великі суми, просто за те, що людина, наприклад, там якась дівчина в інстаграмі запостила фото українського прапору. Вони вважають, що це теж терористична діяльність. Під час виставки в інформаційному наметі хмельничани могли написати листи до вільного Криму. Я написала в листі, що я молюсь за них, і щоб вони якнайскоріше були повернуті в Україну і кинула в Крим. Хмельничанин Юрій Федоров втратив на війні 4 рідних. Нині із прапором, який отримав від родини з Америки ще у 1988-му, підтримує кримських політв'язнів. Доля кримських татар, вона споріднена з долею України. Вони виборюють своє звільнення ще минулого століття, а ми в кричущій ситуації зараз. Є надія. Надія на перемогу. Сумовіра. Більшість листів вони завжди потрапляють, бо, по-перше, знову ж таки, в нас є всього 2 правила. Вони основні – це писати російською і писати без політики. Що мається на увазі писати без політики? Це не згадувати війну, окупацію, не казати якихось таких гасел, типу «Слава Україні» чи «Крим – це Україна», чи згадувати Путіна. З 2019 року єдиним кримським політв'язнем, звільненим з полону, залишається заступник голови Меджлісу Нарімал Джелял. Всі докази злочинів російського рейху правозахисники збирають для кримінальних справ проти окупантів. А світлини фотовиставки свідчать – Крим наш, адже рух спротиву не згасає. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.